Олег Ляшко, Радикальна партія. Минулого тижня більшість наших депутатів працювала в областях, спілкувалися з людьми. Ключове завдання, що хвилює українців – як вижити, де знайти роботу, як прогодувати свою сім'ю. Всі ці проблеми печуть і нам. І саме на ці питання, а не на будь-які інші другорядні, ми намагаємося знайти відповідь. Наші вимоги до влади прості. Коли вчора президент заявляє про те, що мінімальна зарплата має бути 400, нам безумовно приємно, що президент нарешті долучається до нашої боротьби за підвищення зарплат для українців. Нам безумовно приємно, що влада нарешті зрозуміла, що єдина можливість вирвати країну з бідності – це піднімати доходи українців і торгувати продукцією українською, а не національними інтересами і не сировиною. Але 400 – це мало. Наша вимога команди Радикальної партії – 5 тисяч мінімальна зарплата, яка має бути для того, щоб хоча б елементарно задовольнити інтереси людей. Мінімальна пенсія трудова – 3 тисячі гривень на місяць, тому що мільйони людей, особливо в селі, все життя пропрацювавши, не отримали достойно підвищення пенсій, бо в них була низька зарплата. І ми вимагаємо від уряду врегулювати це питання у бюджеті наступного року і передбачити підвищення пенсій. У першу чергу для працівників села. Ключове для відновлення національної економіки. Наш законопроект «Купуй українське, плати українцям». Що ми бачимо в порядку денному? Той законопроект стоїть у свинячий голос. Є великий ризик, що до нього сьогодні розгляд не дійде. Чому? Я звертався до керівництва парламенту, поставте так, щоб ми його розглянули. Поставили, Бог знає куди. Чому? Тому що 26 років звикли торгувати національними інтересами України. Довели країну до ручки, людей до зубожіння. Торгуємо сировиною, торгуємо Бог знає чим, замість того, щоб робити сильною країною. Сильна Україна буде тільки тоді, коли буде сильна економіка. Хто виступає проти нашого законопроекту «Купуй українське, плати українцям»? Тим, хто звик торгувати національними інтересами, тих, хто вигнав українців за кордон, тих, хто змусив роз'єднатися сім'ї, що українці не можуть знайти заробітку в Україні, і вимушені їхати, побиратися по всіх світах, аби заробити собі на прожиття. Сьогодні і в парламенті, і за його межами є багато людей, які хочуть, щоб Україна і надалі була бідною сировинною колонією, які й далі хочуть, щоб ми побиралися по всьому світу за кредитами, які хочуть торгувати землею, хочуть торгувати українськими селянами, українськими надрами, замість того, щоб відстоювати національні інтереси України. Команда Радикальної партії стоїть на сторожі національних інтересів України, українцям роботу і гідну зарплату. Будь ласка, від фракції «Самопомочі»…